Презентую вам оце кофти чоловічі бренду Liberty. Вони представлені ось в таких моделях, в таких кольорах. Матеріал 100% котон. Є ось такі ще. Розміри від S до XL. Ось такі є з гудзиками. В лоті буде 14 одиниць. Ось такі є з карманом ось тут. Вартість лоту 1490 гривень, а собі вартість однієї кофти всього 106 гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Всім дякую!